Київ інтерактив. VIP із Світланою Василенко та Андрієм Корнауховим. Крем дала Крем. Бубенду нашого міста. Щоп'ятниці о 13-й на Київ ЕФМ та на нашому Ютуб-каналі. Київ Інтерактив. Вітаю традиційно у п'ятницю всіх, хто слухає. Київ інтерактів на Києва ФМ та дивиться нас у Ютубі. Світлана Василенко, поруч зі мною. Андрій Карнаухов, який традиційно приходить у мій інтерактів, називає його VIP, і псує 40 хвилин ефіру. Але як псує красиво та VIP. і з гостями, і з гостями, да. І сьогодні наш гість це відомий телевізійний ведучий, це актор. Я не знаю, журналіст чи не журналіст, але в тебе дуже непогано виходить і читати, і писати. Журналіст і розповід... і а ще й кулінар, людям. ще й кулінар, да. Тобто частина вашої любові. «Перепали і мені, так. так ми любимо один одного в ефірі, особливо Я сьогодні кохання на трьох. і поза межами ефіру. А, також та ля, ля мордитрудом. А тепер у нас Лямур Детруа. Олексій Суханов сьогодні у нас в гостях. привіт. Всім, привіт. привіт. Тобі. Ну тут Корнаухов розпочав говорити про те, що ти журналіст. І Ти mm -hmm. такий професійний журналіст. Хоча о, починав ти не з журналістської Ну, світу. У мене немає, немає журналістів, здобув тільки досвідом. Тобто тобі не хотілося якось, коли ти став старшим, вже там працював не один рік на телебаченні, на радіо, піти та таки отримати ту освіту, про яку ти всі говорять? От і поясни мені, на що ну, нас не школі навчають школі. журналістиці ніде на просторі колишнього радянського союзу не навчають журналістиці. На що витрачати і гаяти свій час? Мені здається, що пізнавати свою професію. Своє діло, яким ти займаєшся, треба все ж таки в роботі, а не в аудиторії. Треба розвиватися, я не заперечую цього і не сперечаюся з цим. Але ось щодо професії журналіста, давайте так, освіти журналіста, у мене великі сумніви щодо цього. Журналіст – хто? Знаєш, хто хтось послухав зараз так із, із молодого покоління, і ти кажеш, ніде не навчать. <сум> Абсолютно. Ні, Ніде. Тих, а ніде? Вони, вони за радянських випадку, часів а, там як склалося, вони досі навчаються. Але це ж відрізняється від реальності. Ну, ну, Треба сказати про це відверто вже. Ну, багато Прешті, знаєте і курсів, і в державних закладах всього цього. Але ну, ну, не можна вийти. Що таке диплом? Ну, папірець і все. А в голові що? Не на немає, знаєте, напрацьовувати це треба напрацьовувати своїми руками, своїми помилками, своїм лобом. Ось, а ні, ніхто нічого не може, не зможе вкласти в вашу голову, тоді дійсно можна чогось досягти. А так в аудиторіях це саморозвиток, і все. Це про що ми з тобою, до речі, говорили: що вивчитися на радіоведучого, телеведучого, ну можна корочку отримати, але стати справді можна і без неї. Ви знаєте, мені здається, що е, е, та справа, те діло, яким ти займаєшся, яким ти, якому ти присвятив своє життя, воно має бути на почках пальців, його не можна пояснити. Його треба відчувати це як паузи на сцені, коли актор грає. Цю паузу навіть треба відчувати і проживати. Саме тоді вона вкрай влучна, навіть пауза. Ось і тут, перед мікрофоном, можна, знаєте, автоматом щось таке казати, а треба ж не автоматом. Треба ж душою говорити. Треба ж кулеметом. Говорять троє людей, які не мають жодної журналістської освіти. А, а, а ми а ми маємо на це право. А ми маємо О, на це право, тому що клуб анонімних журналістів. Слава тобі, скажу господи. Так. Слава тобі, господи, працюємо не один рік і вже є напрацювання, і можемо а, чимось вже поділитися і міркувати на ґрунті свого досвіду. Так? Професійного так, але чому журналістика, що у ній є таке, що схопило в дитинстві і не відпускає ось досі? Та дідько знає, досі не докопався. Е, е, ну як, це ж хімія? Як кохання, ось але мені мені подобається кажуть, проходить. Ну, якщо е, хочеш, то воно е, може минати. А якщо ні, е, то звісно ні. Це ж психологія людська. Звісно, коли ось е, щось спалахне таке. Ну, перше кохання, так, з першого погляду, чи там, як за бігбедером, три роки, начебто ось це триває. Але ж потім все одно взаємини, вони можуть зберегтися тільки за умови, коли ти працюєш, коли ти поступаєшся, коли ти собі у чому-небудь відмовляєш, коли ти намагаєшся, аби зрозуміти людину, поставити себе на її місце. Саме так міцнішають взаємини, саме так вони зберігаються. А якщо ти над ними не працюєш, ну, тоді може і не три роки за Бікбедером, за тим самим, про якого вже згадано, а може бути, знаєте, і місяць. Ну, і, і тут так само треба ж віддаватися, треба служити. І тоді все буде добре, і тоді кохання може тривати е, десятиріччями. Знаєте, ось, 18 познайомилися, закохалися е, одне в одного, а потім і старість зустріли і померли в один день. Щасливими. О! Ідеальне життя ні? так. Чого ні? Чого ми не можемо, ем, знаєте, поставити собі е, за мету е, е, ідеальне життя, і чому ми не можемо до нього йти? Ну чому нас хто небудь обмежує? Ні. Те, що там коїться по боках у цьому світові, зараз безглуздому сучасному, ну таки, що нас це обходить хіба ні? Ми ж кожен маємо будувати своє особисте щастя з тією людиною, яку ми кохаємо. Попри вік, попри статуси, попри статі, це нікого не обходить. Найголовніше, аби людина була щасливою. Ось це найголовніше. А інші хай припнуть свого язика і все, і займуться своїми справами. Скажи у своїй професії, ти коли шкодував, що обрав саме її? Було колись таке в житті? Думав, та обрав би щось інше, можливо, якось було б краще. Ні, я жодного разу не шкодував, бо а, ось а, майже 30 років я займаюся цією справою, і всі ці майже 30 років я оргазмую. Тому що це щастя. Це щастя, коли ти прокидаєшся і попри в тому, ти можеш бути виснаженим там наприкінці дня, і ти, рідний мій, багато разів спостерігав, коли ти був присутній на, записі, на запису програми Говорить Україна, і ти бачив, ну в якому стані іноді буває ведучий, тому що треба віддаватися своїй справі. Але ось попри цю тому і виснаженість. Я все одно відчуваю себе щасливою людиною. По-перше, це справа, яку я вкрай люблю, вона надихає мене. Це, якщо хочете, це сенс мого життя взагалі. А по-друге, я сприймаю свою справу як призначення, певне призначення, бо кожна людина з'являється у цьому світі і має там виконувати якесь своє призначення. Має в неї має бути ціль. Вона має щось донести, вона має щось, знаєте, зробити, хоча б трошечки. Але саме ця справа, саме це діло чи вчинок, можливо, одноразовий, але він має покращити хоча б на трохи цей світ, в якому ми живемо. Ось задля цього ми з'являємося тут, народжуємось. А інакше, на що все це? Що ми з'являємось е, там, я не знаю, жерти, е, е, дзюрити, срати і тощо. Ну, на що це? Ну, ми маємо, ми маємо залишити після себе дещо, що може е, послужити іншим людям, закласти якийсь сенс чи залишити, якщо йдеться про дітей, зробити кращу копію за себе. Ну, копія так знаєте умовно, тому що дитина це особистість, вона не має бути схожа на вас ну, за винятком тільки питань генетики. Але все ж таки дитина має бути кращою за нас. Ось, якщо ми докладаємо зусиль і працюємо над собою, тоді все добре. Тоді ми і, можна сказати, дещо якийсь план виконали, і можемо спокійно йти собі там на хмарку і сподіватися, що е, наступного разу нам е, пощастить, і ми більш тут не з'явимося на цьому безглуздому світі. Так, ну на Хмарку ще рано. Я знаю як буде нарано навіть. Зарано. Mm -hmm. Я знаю, як буду називатися відео на Ютубі. Як? Олексій Суханов на Хмарці Олексій Суханов своїх ідеалів. І Я не знаю, кому тепер заздрити. Заздрю нам обом. Заздрю вам обом. До речі, Олексію, а от що ти не любиш у сучасній журналістиці? Все ж таки, ти пройшов такі певних три. Етапи взагалі от розвитку тієї журналістики, радянська, часів, да. переломи і от те, що відбувається зараз на телебаченні, на радіо, у ЗМІ взагалі. Ну, я взагалі не тільки в сучасній журналістиці, я взагалі ніколи не розумів і ніколи не міг е прийняти продажність. Тобто робити те, за що платять гроші певні люди проти інших людей. Це ти маєш на увазі. я маю на увазі, що журналіст, журналіст як взагалі людина, звичайна пересічна взагалі людина, вона має бути з позицією. Позиція це хребет, як там людина взагалі, як якась жива істота, не може існувати без хребта. Так і, і особистість не може не може е, жити без позиції. Ось ця позиція, і в журналістиці це взагалі з мого погляду на першому плані. Слухай, ну як працювати з е, якимось своїм баченням на каналах, які власне заангажовані їх власники. Ну тоді Я, не, не працюйте. Тоді не працюйте. Тобто вибирати Послухайте, того власника, позиція як... якого співпадає напевно да тобі ближче. обирати треба те місце, де вам дозволяють говорити те, що ви дійсно думаєте. Якщо не дозволяють, то можна Ваш... йти в незалежні. Ну звісно, ні... нікого ж не тягнуть на ланцюгах. Нікого не тягнуть. Пропонують гроші. Людина ну давайте так: умовна журналістка чи журналіст, погоджується чи не погоджується. Ось і все. Нікого ніхто нікуди не тягне. А принципи вони можуть змінюватися протягом життя. У тебе звісно, вони змінювалися? Ми ж, звісно, ми ж, ми ж живемо, ми міняємось, то бачення нашим змінюється. Звісно, наприклад, коли я жив тоді по той бік кордону, і сталася ця історія з Южною Осетією, і я не так це сприймав, як згодом став сприймати цю біду пов'язану з Україною. Звісно. Звісно, історія з Южною Осетією, вона е, мої відчуття і моє розуміння історії з Южною Осетією і з Україною, воно відрізняється. Е, е, потрібен був час. Ось він сплинув, певні думки з'явилися. Мені здається, подорослішав, е, ще більш став, можливо, більш розумним і по-іншому став це сприймати. Ось і все. Твоя поява в Україні на українському телебаченні це випадковість? Мені зробили пропозицію взяти участь в міжнародному кастингу, коли тільки кхм, працювали над запуском Говорить Україна. І я взяв участь, і я переміг, і я щасливий. А хто був твоїми конкурентами? Знаєш, Зараз. досі, досі приховують. Досі приховують. Я кажу, господи, вже дев'ять років сплинуло. Скажіть, да? Хто, Ну хто скажіть хоча б? б. Але мені сказали, що мені сказали тільки, що а, там було десь 10 а, претендентів. 10. Це тих, кого розглядали в фіналі? Так, так. І а, більшість а, була саме українських журналістів. Скажи, як ти і коли заговорив українською мовою? Як і коли? І, та, як так, як і коли. Тому що всі хвалять останнім часом Олексія Суханова за його бездоганну українську. Ти з кожним ну, днем все краще, краще говориш українською. Ну, по-перше, це практика. Це треба пірнути, мені здається, в мову, в мовне середовище не боятися. Не боятися мені здається, ну це взагалі притаманно це людям, коли які роблять. Тільки перші кроки в пануванні будь-якої мови, там, знаєте що? Ми боїмося. Зробити помилку. Ми чомусь не боїмося зробити помилку взаєминах, про які ми вже поговорили, чи в побуті, спілкуючись з іншими навіть сторонніми для нас людьми, ми не боїмося там якось зухвало висловитися на їхню адресу. А чомусь боїмось зробити помилку, намагаючись вивчити мову, будь-яку мову. І це мені здається не зовсім правильно, не треба боятися, тому що будь-яка розумна людина, коли вона бачить, що з нею намагаються спілкуватися її рідною мовою, це може викликати тільки на повагу і тільки на підтримку. Вам пробачить будь-яку помилку. Якщо люди, людина, зокрема, спостерігає, що ви хочете, ви прагнете. Вона пробачить будь-яку помилку, бо вона розуміє, що людина тільки навчається, тільки навчається. Ніхто ж не вимагає, знаєте, рівень знання української, там рівню Лесі Українки, наприклад, чи Тараса Шевченка. Ніхто не вимагає літературної. Та й, ви знаєте, у сучасному світі, якщо відверто літературно, так знаєте. Ну, вона привертає увагу. Тому, так, що... до неї ставляться з насторогою і починають говорити ой, якою дивною мовою. Так, Стороги, так. Коли дивишся, серіали якісь такі, ну, не дуже задорого зняті, і там абсолютно така літературна да, мова, вишукана да, така. Да, ти так сидиш перед екраном і думаєш, так виправляй, виправляйся відразу так. Синку, ти куди пішов? Так. Тому тому, мені здається, що ну, треба, я намагався не боятися. І все. А пам'ятаєш свій перший ефір української? Світланко, ну ви знаєте, ну 47 років. Я не можу все пам'ятати, якщо Ні, но, тобто Я... не було стресу. А... А... У мене ну, у мене завжди тремтіння, бо не можна, не можна заспокоїтися, якщо. Якщо ти живеш своєю роботою, не можна, так знаєте, байдуже сторонньо виходити до студії і там починати, так, знаєте, на, не буду казати це слово, то вас пан Клічко, ось так пальцем вам покаже. Головне, не, знаєш, так. не кулаком. Ось. Пальчиком. то можна. Ну, я не буду про це. Ось тому е, я пам'ятаю, що все почалося. З е, моєї пропозиції на каналі починати і закінчувати програму українською. Ту відому нашим глядачам фразу це говорить Україна на телеканалі України. Я Олексій Сухан вітаю вас! Я запропонував починати і закінчувати саме українською. Потім е, другим кроком. Була пропозиція начитувати так звані акценти, емоційні фіксації. Ну, поспілкувалися з одним героєм, треба зробити невеличкі і ось ці висновки. Я запропонував теж начитувати українською. Теж погодилися, бо канал завжди підтримував мене і у цьому, зокрема, і слава тобі, Господи, у нас я. Край ціною, наші стосунки, і вони багато чого для мене значать. А потім згодом я кажу: слухайте, давайте знайдіть мені, будь ласка, гарного репетитора, сильного, потужного такого, аби я вів програму українською, бо ну це позиція, як можна жити в Україні вже тоді. У 2014 році визначився ще, але е, тільки е, зміцнилася ця позиція щодо майбутнього мого майбутнього в Україні. Я для себе вирішив, не можна жити і бачити себе у майбутньому тут в Україні, не спілкуючись е, вільно, як це потрібно. І не тільки на такому рівні, рівні побуту української. Саме тому ось Богданечка, з неймовірна, неймовірна моя вчителька української доклала зусилля. Протягом року ми так знаєте щодня працювали вперто, вперто працювали, і ось я щасливий, що можу висловити свої думки і навіть поміркувати саме українською. Я нагадаю нашим слухачам, я нагадаю нашим глядачам, що у нас сьогодні у гостях Олексій Суханов, журналіст, радіо, телеведучий актор, кулінар про кулінарію, ми ще поговоримо. Ну а власне, якщо повертатися до журналістики в цілому, все ж таки кар'єра почалася. Я так розумію, ще тоді, коли ви вступили до технікуму, так? о за радянських часів за радянських так. часів, і тоді людина, яка прийшла вчитися технології приготування. Їжі організувала там Так. І... Слушайте, а ви що там теж навчалися? Ви звідки ви це знаєте? Ну, я ж там з тобою один, не один десяток rotor, років. <скільки> а я кажу, щось acceso... <скільки> я відчуваю, хтось за спиною ходить, щось там дихає <ac> і все записуємо, так, записуємо. Так. Я рада, що тоді не було Ютубів і тому подібного Тіктоків, тому що про нас би дуже багато всього написали і розказали. Так. До речі, от тоді після радіовузла технікума, чому ви пішли працювати в ресторани і кафе? Набувати досвіду? А, ну, якщо відверто, я. М я не працював так, щоб серйозно. Справа в тому, що технікум я склав іспити, ці державні отримав червоний диплом. І для того, аби вступити до університету, я мав, якщо складу іспит з математики на п'ятірку, а там була така. Шкала, так, зараз 12 бальна якась, а тоді ще б ну, за радянських часів 5-бальна -бальна. була. Ось. І мені було б потрібно лише скласти іспит з математики на п'ятірку, і тоді все, я був би зарахований до університету. І тоді батьки знайшли репетитора найкращого у місті, у місті, і я змушений. І сказали мені, ось тобі репетитор. Але якщо ти хочеш, ти маєш все ж таки ну, сплачувати самостійно, самотужки. Ти вже хлопець дорослий, ось вирішуй. І я дійсно я влаштувався, я працював офіціантом, барменом і кухарем певний час, аби заробити гроші, які я віддавав цьому репетиторові і займався теж щодня. Займався щодня. Зранку я йшов до репетитора, а потім йшов ось, заробляти гроші. І я склав той іспит з математики на п'ятірку, був вступив відповідно до університету. І ось цей невеличкий термін. Я дійсно працював. В кафе, в кафе тоді, так в ресторації, можна сказати, що ця робота там чомусь навчила, окрім просто принесення прибутку, яке витрачалося на те, щоб підготуватися до університету. У мене була єдина мета заробити гроші. Ну, це ваша я... практика, мені здається. Ну так, це, це практика студент, і практика. Так. Підробляєш собі ну, так. Саме тому з тих часів я поважаю, і взагалі дідусі, бабуся, вкладали в мою голову повагу до праці будь-якої праці, будь-якої людини взагалі. І тоді я дійсно зрозумів, що ось зараз якось, знаєте, так іноді зверхньо ставляться до там, офіціантів, до цих молоді, яка змушена підробляти. Але для мене це якось образливо завжди. І я, якщо відверто, не можу зрозуміти, як можна зверхню ставитися. Якщо людина працює, треба ж поважати працю. Вона працює. А іноді я так спостерігаю, це притаманно нашому суспільству. Ну це, мені здається, ще з радянських часів залишилося в наших головах, на превеликий жаль. Що якось знаєте, якось образити чи якось так знаєте відповісти. Я не люблю такого. Ну, типу, показати, що ви обслуговуєте, обслуговуючи, ну, так, персонал, обслуговуючи як... персонал, так. З того, що ти розказуєш ось тут нам протягом ефіру там, українською, взявся так глобально щодня, працював, щоб вступити в університет глобально. Перфекціоніст, ідеаліст? Хто? Е, от, якщо відверто не? експерти говорять, Україна а, а, за спиною і чутки такі дійшли до мене, а, що вони називають мене ідеалістом. Ага. Але я вважаю себе системною людиною. Ось як англійська системна мова, так і мені здається, все у світі влаштовано і збудовано вкрай системно. І закон бумерангою ніхто ще не скасував, нікому не вдалося цього, цього зробити за всю історію з моменту виникнення людства. І взагалі, якщо ти щось вкладаєш, ти і отримуєш. Якщо а, там як до тебе ставляться, так і ти все ж таки, відчуває, відчуваючи це ставлення, ти теж так само, все ж таки, якщо, звісно, у тебе мозок працюючий, тоді і ти так ставишся. Все в, в, в у світі влаштовано системно. все. Я навіть зараз, знаєте, загубився, не можу навести конкретний якийсь приклад. Але те, що ось ми знаходимося в цій студії це теж система. Система твого приходу сюди? І приходу людини, і е, нашого спілкування, і е, нашого перебування у цьому світі. І це, як це все влаштовано, звісно, а як. Все має. Знаєте, якщо є причини, є наслідки. Не може бути ось, просто наслідки. Чи просто причина. Ну, тому і на програмі під час запису я кажу, що марно там сподіватися на якісь зміни, якщо ми, кожен з нас, не докладає жодних зусиль. Всі зміни завжди скрізь. Це не тільки нашої України стосується, це стосується, взагалі, будь-якої країни світу. Всі зміни починають тільки з себе, з того, як ти. Ставиш, як ти розумієш, як ти працюєш над собою, намагаючись позбавитися від певних своїх недоліків і ось цих, цього гамства щодо офіціантів, зокрема, так з таких дрібниць треба починати. І все, і пішло, і поїхало. Тому що коли ти працюєш над собою, ти починаєш змінюватися, ти відповідно починаєш там діяти по-інакшому. Інакше діяти. І тоді все. І це, як знаєте, коло по воді. І пішло, і пішли зміни. Ніхто, жоден президент, там, Верховна Рада, чи там уряд, чи хто там що у нас є. Мер славетний, вони нічого не змінять. Навпаки, ми маємо їх змушувати своїми змінами. Ми будемо змушувати їх працювати якісніше. І мера. Аби він все ж таки привернув увагу до пам'яток історії архітектури, які руйнуються на очах. Ми ж не зберігаємо. Це ж спадщина, це гордість. Ну, йдеш, гуляєш центром міста, вулицею Городецького, наприклад, і серце крається. Бо будинки руйнуються, а коли ними займуться, ну слухайте, так не можна. Так не можна, тому кожен повинен починати з себе за того, щоб зробити оті кола Звісно. на воді оту вібрацію, як так. у першій пісні Адель. Так. Я тільки що захотілося взяти якусь фарбу і піти на, на, на Городецького. На да. Слухай, там не фарбувати там взагалі. Пільш... Треба ну там Підкласити. слухайте. Ну звісно, товариство, ну просто серце крається, ось крається серце. Ну так не можна ставитися до, до своєї історії, бо ми будуємо Україну. Ми намагаємось знаєте, усвідомити свою ідентичність. Аутентичність, а на наших очах вона руйнується вона руйнується, це ну це витоки нашої історії, історії України. Ну як це ж треба? Мені пократися. здається, що це отой от мінус глобалізації, коли ми бачимо щось велике, об'ємне. Ми хочемо створити щось велике, і об'ємне, угу. забуваючи про ті маленькі шматочки, які залишилися, жаль. і скалки так. летять. Так. І я нагадаю нашим слухачам. Нагадаю, нашим глядачам Олексій Суханов говорить Україна на телеканалі України. Сьогодні у нас у гостях, і не можу не запитати про кулінарію. Це що? Це таке якесь внутрішнє хобі, це відголоски того технікуму. Ну, Андрію, ти ж погоди, погодишся зі мною. А, а він вже на обіді був? А... Ні, він ще, не був, він ще не був. Я все обіцяю, обіцяю і вас. Тепер відтепер запрошую собі. Дякую. А, але я до чого веду? Будь-який чоловік має. Все ж таки вміння Готували. смачнесенько готувати. Я думала тільки стейки. Ні, ну ні. чого ви вити... свійте стільки стейки, якщо чоловік тільки м'ясо. А я, наприклад, дуже люблю готувати сирну запіканку. <турець> І до речі, я, я, я борошно не додаю. Без борошна це я без цукор. Борошна. Я не люблю все, що з борошном. І без цукру. І без цукру. І без цукру. Я додаю яєць. А як це я роблю? Я вам це не скажу. Це моя таємниця. Ти так не кажи, вона приїде до тебе жити. Я її знаю. Я люблю сирні запіканки на відміну. А вона, знаєте, вона така пишна, господи, собі. Ну от я ще не обідала. От я не обідала. Я теж. Я сьогодні прокинувся у півдні, тому що позавчора вчора були записи. І якщо відверто, я сьогодні прокинувся там. Годинок спрацював о десятій, а я ще поспав, тому що вже сил немає, не було. І я думаю так про себе там в ліжку Андрію пробач, нічого особистого. Корно, господи, де ти взявся? Я б хотів просто поспати. Ну іноді дійсно треба спати. Ви знаєте, у такий спосіб перезавантажуватися на тлі зачинених кордонів. Не можу я до юрмали зараз вже понад рік, вже поїхати. Тому хоча б поспати, знаєте, так, оновитися, трохи перезавантажитись. Ну нічого, ось я з вами зараз спілкуюся і з нашими слухачами, і вже шкодую про ті слова і ті думки. Слава тобі, господи, що приїхав. Так і система спрацювала, система О, спрацювала. О, запрацювала те, що я вам сказав. До речі, що тебе пов'язує з Юрмалою? Мене пов'язує там квартира, яку я придбав ще до того, як емігрував до України, і це історія мого знайомства взагалі з Латвією і з Юрмалою, зокрема, вона вкрай цікава, тому що одного разу на кухні сиділи балакали з подругою, і якось знаєте, вже і там були, і там вже Європу всю об'їхали. І якось бачимо е, у соціальній мережі пост е, наших друзів. А вони в Латвії. Кажу, слухай, а ми ж е, ніколи там не були в Ризі. Я кажу прямувати годину? Чого? І ми полетіли так, знайшли там вільні, збіглися графіки, знайшли е, вільні дні, і ми полетіли. І ось прилітаємо о, ввечері вже там ночуємо. Вона в своєму номері, я в своєму. А на ранок я прокидаюся, відчиняю вікно. А ми залишилися, знаєте, на вулиці, там готель є в старому місті, де знімалося о, 17 мгнові весни, ця стрічка. І Я відчиняю це вікно, а була зима, сніг випав за ніч, і він такий. Білий, пухнастий, чисто білий такий. Я, відчу, я відчиняю вікно і, і замираю, я нічого зрозуміти не можу. І з часом повертаюся до тями і розумію, господи, господи, настільки прозоре, прозоре повітря, прозоре. На тлі цього білого снігу, на тлі е цих декорацій старого міста. А старе місто е в Ризі називається Вецріга. Вец Вец -Вец старий город. От. І, і я думаю, господи. І все. І, і пішло-поїхало. Це кохання, напевно, з першого погляду було. Потім е ми поїхали до Юрмали, гуляємо узборіжжям і ці сосни. В хвилі, вода, той пісок, знову воздух, цей і ці е, будиночки такі, юрмальська архітектура. І так якось, знаєте, потім я ще раз приїхав переконатися втретє. І я зрозумів згодом, що це місце моєї сили. У кожної людини. на Нашій земній кулі є, я вважаю, місце е, сили. І мені здається, це місце сили не пов'язано з тим, е, там, де людина народилася, чи що там було в її житті е, саме в цьому місці. Ні, у мене ж нічого не було в Латвії до цього. Але ось ці відчуття, воно, е, вони настільки. Серйозні і настільки глибокі, що я ось понад рік я вже не можу до юрмали дістатися, і якщо відверто у мене було вже два рази депресія, тому що ну як людину, знаєте, якусь обмежили в можливості перезавантажитися. Тому я вкрай важко це зараз переживаю, якщо відверто, і єдина мрія, коли зрештою відчиняться ці кордони. А я сподіваюся, що. Цей клятий ковід, він коли-небудь все ж таки буде вирішено. Це питання. Першим, першим моїм маршрутом буде саме Юрмала, звісно. Можливо, Юрмала це саме те місце, де проходило минуле життя? Можливо, можливо, не знаю. Одного разу ще в дитинстві був якийсь тест, і там показало, що я був якимось там монахом. Монахом Латишом. Монахом Латишов, можливо, але ж там інша там католицька е, віра, так? Так, католицька. так. Ну, не знаю. А мені, до речі, е, ось ближче саме католицька віра. Знаєте, я е, в наших церквах вже не був напевно років 10, тому що взагалі якось мене не можу сказати, що дратувало, але якось, ну, знаєте, так було тягареми, якимось там ці бабусі, це Стояти золото. треба, так? Да? Так, це Чи золото. Якась то, показовість. Ну так, така дводупість, дводупість е, і рясників. Ви не ображайтеся, просто я не сперечаюся, що кожна людина там має ходити туди, куди вона хоче ходити, але ж і кожна людина має висловити свої думки з приводу цього. Я ніколи не хочу образити і обмежити чиїсь провали, Але ось я не довіряю. Нашим церквам. А, бо церк... церква і віра це для мене різні речі. Бог він живе все ж таки, не в церкві, а в душі і в серці людини. А, ось. А католицькі вони заходиш ось в ризі. Я теж заходив, і там так багато повітрі, і нічого такого З одного золота немає. Все просто Такий церковний якось... хай-тек, я хочу сказати. Ну так, і це в нічого зайвого. Ну, слухай, ну рідний, ну це ж просто, і ти сиді... сидиш і... і думаєш там. Наодинці зі своїми думками. Саме так, саме так. Нема цього золота, яке дратує, господи, ну. Господи. А, а, що... а, а навколо а навколо цього золота бідні люди там а, а, жебракують. Ну, ой, да, Ну, помитися відразу хочеться від такої церкви. Твоя робота, власне, як і життя, яке. І... Основною частиною роботи це спілкування з людьми, з mm -hmm. рідними, різними людьми, і це такий собі, і з рідними О, також. І, ну, з рідними <ріст> Одна це приємно. Частин. Це приємно. Але люди різні бувають, емоції у них різні і стосовно mm -hmm. ситуації, і стосовно людини, з якою вони спілкуються. І все ж таки це певною мірою виснажує внутрішньо. Як ти відновлюєшся? Казав вже спить потім цілий день. Я сплю, я слухаю музику свого е, улюбленого Шопена я, е, я дуже люблю е, побути на самоті, зачинитися. І я люблю секс. Я цілуюся і займаюся сексом також. Я думаю, зараз каже і секс на самоті. Ну, е, ну слухайте. А ви э, з монтажом працюєте? Чи? Ні, У нас а, все напряму. Ну, слухайте, ну тоді я можу сказати одне: а, в нашій парадній ніхто не дрочить. Так. <рістити> Давайте будемо відверті. Ну, щось ми, ви знаєте, і так знаємо, вимовили і почервоніли. Ну, слухайте. Ну, це ну, ж так... наше радянське виховання. Ну, слухайте, а я ну, час від часу я цим займаюся, і що? Я знімаю напругу. І це ж і це допомагає, і раджу, і раджу, можливо, буде більше, ем, більше кількість вихованих водіїв на наших вулицях, якщо кожен буде так вчиняти, хтось би так що, явно, панове водії. Рамки. Якщо ви розумієте, що сьогодні ви будете на дорогах агресивними, Олексій Суханов вам вже да. дав пораду, да. як допомогти собі і всім да. іншим водіям, тому що да. іноді мені собі, здається, що, що у декого на вихідних взагалі нічого не було, ані сну, ані сексу. У вас? Ні, у водії Ні. Її, а, у, у нас було вдосталь і на самоті і не тільки. Власне, мусимо прощатися. Мусимо. Що, ось на цій ноті? Ось на цій сексуальній ноті. А прощаємося, кожен йде а, в свою кімнату, зачиняється, має з руку. Або не бути злим. Так, <смеш> да, ви пробачте, будь ласка, таку відвертість, але ви знаєте, я хочу просто зауважити, ні, чиї вуха я не хотів образити, і звісно, чию позицію не хотів образити. Ну, пробачте мені, що я просто така людина, що думаю, та і кажу. Хороша людина і чесна людина, Спасибо. журналіст, телеведучий, актор. Олексій Суханов сьогодні у нас в гостях на Києва Фем. До речі, заходьте на наш Ютуб канал, ставте пальчики вгору. Покажи, як треба пальчики ставити. Свої... ну, нарешті піднімить величезні пальці. пальці. Як бачите, у мене, це він вгору. економить бабло і ходить качатися в качалку. Та що на гідропарку? Так, да, абсолютно там безкоштовно. Так що Качас займайтеся даємо. спортом, займайтеся сексом і смачненько їжте. Ну це щодо мене, звісно. Чому ти на мене від топстою Світлани Василенкові Карнаухов, який традиційно щоп'ятниці з тринадцятої години псує ефір Київ але як красиво до зустрічі за тиждень. Пака Київ інтерактів VIP із Світланою Василенко та Андрієм Корнауховим. Крем дала крем» – бо бенду нашого міста. Щоп'ятниці о тринадцятій на Київ ФМ» та на нашому Ютуб-каналі.